До Вінниці прибула бронзова скульптура блаженнішого Любомира Гузера. Ексклюзивні кадри встановлення пам'ятника ще до його офіційного відкриття. 4 штами вірусу грипу, і це в часи пандемії ковід. Яким буде новий епідсезон в Україні та коли чекати на вакцину від сезонного захворювання? У Вінниці збільшують кількість парковок. Де вже облаштували нові місця для стоянки та у якому районі міста кипить робота? Час вечірніх новин на телеканалі «Віта». Всю найактуальнішу інформацію на цю годину вже зібрали мої колеги. В студії для вас працює Марія Супрун, тож про все по порядку за мить. В Україні продовжує зростати кількість хворих на COVID-19 – плюс 6,5 тисяч за добу. З них майже 6 сотень дітей та 165 медпрацівників. Не відступає вірус і на Вінниччині. В області зареєстрували 102 нових випадки захворювання. Водночас продовжує зростати кількість важкохворих, тож лікарняних ліжок з кожним днем стає все менше. В лікарні відведено 136 ліжок для лікування хворих на ковід. З них зайнятими на сьогоднішній день є 70%. Загалом статистика залишається невтішною, так як на протязі останнього місяця стабільно велика кількість хворих, які поступають з діагнозом ковід. У лікарні перебуває 184 пацієнта, з них 95 з діагнозом ковід. 17 пацієнтів знаходяться в палаті інтенсивної терапії та потребують заходів інтенсивної терапії. Лікарі ж нагадують, єдиний спосіб запобігти важкому перебігу хвороби та досягти колективного імунітету – вакцинація. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує щеплювати навіть тих, хто вже перехворів на COVID-19. Згідно результатів одного з досліджень Центру з контролю та профілактики захворювання в США, люди, які перенесли коронавірус, мають вдвічі вищий ризик занедужати знову, ніж вакциновані. Вінничани ж мають можливість імунізуватися щодня у кожному районі міста. До кінця вересня наші локації не змінюються. Центри масової вакцинації населення працюють щоденно з 10 до 14. Це епіцентр по вулиці Бутовській 1. Щоденно у робочі дні з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 працюють міський плацмістер «Зоря» по вулиці Стрілецькій 44 і прозорий офіс «Старе місто» вулиця Браславська 85. Разом із коронавірусною інфекцією українців вражають грип та ГРВІ. І пік захворюваності прогнозують на жовтень-листопад. Збільшення кількості недужих спостерігають вже другий тиждень поспіль. Які штами вірусу циркулюватимуть в Україні цьогоріч? Та як вберегти себе, розкажемо далі у сюжеті. Епідемії грипу в Україні наразі немає. Втім, це поки що. Кількість гострих респіраторних захворювань починає стрімко зростати. Початок епідемічного сезону офіційно він стартує з 40-го тижня поточного року, тобто з початку жовтня. І враховуючи те, що ми вже майже перейшли в притул до базової лінії захворюваності, я думаю, що вже на наступному тижні ми туди вступимо. За прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, у новому епідсезоні в Україні, ймовірно, циркулюватимуть 4 штами вірусу грипу. Два віруси грипу А, H1N1. Це вірус Вікторія, потім інший AH3N2 Камбоджа, далі вірус типу Б, це є Вашингтон, і вірус типу Б Фукет, тобто 2А, 2Б. Аби захиститися від грипу, краще вакцинуватися проти цих штамів. І рекомендується зробити до початку циркуляції вірусів, щоб імунітет і достатня кількість захисних антитіл встигли утворитися в організмі. Для цього потрібно приблизно 2 тижні. Однак щеплення від грипу можна отримати і під час спалаху сезонних захворювань. Це будуть 4-компонентні вакцини, ті, які ми вже нам знайомі, ті, які використовувалися і минулого року, у тому числі це і буде і вакцигрип від Sanofi, це і буде GC-Flu корейського виробництва, і це також буде Нідерланди Influvac. Тому, якщо взяти загальну кількість, яка планується до поставок саме в аптечну мережу на приватний ринок, то ця кількість може бути десь близько мільйону. Чи не завадить вакцинація проти грипу щепитися від ковід? Ні, втім, тут є деякі рекомендації щодо інтервалів між введенням доз. Найближчим часом буде ще додатково переглянуто якби терміни, які повинні дотримуватись. Але попередньо цей термін складає не менше 2 тижнів. Тобто, якщо ви вакцинувалися від ковід, можете брати інтервал мінімум в 2 тижні для того, аби вакцинуватися від грипу і навпаки.
Насамперед, вакцинуватися проти грипу варто медичним працівникам, вагітним жінкам, дітям і літнім людям. Медики застерігають від самостійного лікування хвороби, особливо тоді, коли і грип, і ковід циркулюють одночасно. Якщо ви виявили у себе ознаки ГРВІ, зверніться до сімейного лікаря. Він зможе зробити вам швидкий тест, аби зрозуміти, з чим має справу. Закликають і не приймати самостійно антибіотики, адже бактерії перестають бути чутливими до препаратів. Існує така проблема, як антибіотикорезистентність, і якщо ми нічого не будемо з цим робити, у нас до 2050 року проблема антибіотикорезистентності вийде на щабель вище і буде перевищуватися смертність навіть ніж від онкопатології. Цього року в Україні буде доступно близько 1 мільйона доз вакцини від грипу. Вінниця вже замовила партію препарату корейського виробництва. До слова, за час дії міської програми «Стоп грип» у Вінниці не зареєстровано жодного летального випадку від ускладнень грипу. Анастасія Антонюк, новини, телеканал «Віта». До звичного режиму роботи повертаються школи, які з 23 вересня працювали дистанційно. Це 7, 26, 30 і 32. Там вакцинувались понад 80% працівників. В онлайн-форматі все ще працюватимуть дві приватні школи, адже там кількість вакцинованих ще не перетнула встановлену урядом позначку. Наразі у школах міста щеплено понад 83% працівників, у садочках 81%. А загалом 82% працівників Вінницької освітньої галузі вакцинувалися від коронавірусу. Вакцинація йде досить швидкими темпами, і я дуже вдячна педагогам за те, що вони зрозуміли, що це треба робити обов'язково. Тому що це не примха і це не чиясь забаганка, а це те, що рятує життя і здоров'я, власне, і всіх оточуючих. До Вінниці прибула бронзова скульптура блаженнішого Любомира Гузера, патріарха, колишнього очільника Української греко-католицької церкви. Її встановили біля храму Покрови Пресвятої Богородиці, що поблизу центрального автовокзалу. Офіційне відкриття заплановане на 9 жовтня. Як же виглядає пам'ятник, ми бачили одним із перших. Подробиці в нашому ексклюзивному репортажі. 2 роки очікування – від обговорення ідеї, локації до збору коштів, виготовлення та встановлення. До Вінниці прибула бронзова постать блаженнішого патріарха Любомира Гузера. Міцно зафіксована скульптура успішно доїхала у вантажівці з Києва до Вінниці. За процесом розвантаження уважно спостерігають скульптори, які виготовляли пам'ятник. Адже вага образу патріарха в бронзі чимала – близько 600 кілограмів. У нас був час, щоб продумати пам'ятник, зробити його виваженим, вивіреним, зробити класну роботу. Я сподіваюся, що вона класна, хороша, що людям сподобається. Помітно хвилюється і настоятель Вінницького храму, отець Григорій Рогацький. Адже саме він та громада греко-католицької церкви стали рушійною силою реалізації цієї ідеї. Емоції внаслідок цього вдячності, радості і якоїсь такої навіть несподіванки, що Господь це нам доручив. 7 разів відмір, 1 відріж. За таким принципом скульптори спочатку приміряють кам'яний постамент, на який буде встановлений пам'ятник, і лише потім його опускають на землю. Тим часом скульптори наносять останні штрихи. Те, що виглядає як легкий макіяж, насправді обов'язковий етап технології. Скриваю воском пчеліним, аби захистити від атмосферних осадків. І нарешті скульптуру піднімають краном на джгутах та встановлюють на своє місце. Тільки після цього вдається розгледіти деталі, які красномовно розповідають про особливості характеру духовного лідера української нації. Якщо взяти до уваги сам посох блаженнішого, це посох, який йому подарували в'язні. Ось. І який посох він дуже любив, але не міг його використовувати в житті, тому що він був трошки меншого розміру. Але ми його зобразили в пам'ятнику, тому що це якби його мрія, яку він хотів здійснити, що він буде ходити з цим посохом. Очі Любомира Гузера заплющені, бо в останні роки життя він був незрячим. Про певні періоди в житті патріарха розповідають навіть орнаменти.
орнаменти на самому постаменті, які зображені, це орнаменти взяті з Ватикану. Ось тому, якби це теж приналежність його до Ватикану. З кишені камізельки патріарха виглядає вервиця. А ось про все те, що вказує на його високий чин, скульптори лиш натякнули. Це людина, яка виходить у своїй простоті до народу, поруч із нею ознаки всіх тих титулів і всього того, що вона прийняла від Бога. Одначе це не є, бачимо, на першому місці. На першому місці в устах і в серці блаженнішого Любомира є Господь, є любов до людини. Біля скульптури зібрались вінничани, які з нетерпінням чекали на її встановлення. Та навіть ті, хто особисто зустрічався з Любомиром Гузером під час його візиту у Вінницю. Зараз він такий задумчивий, да, якийсь такий, ну, зосереджений. Да, а як він там стояв і тільки чуть-чуть підняли, він так усміхається, наче як то жива людина. Ми дуже раді, що в нас в Вінниці перший пам'ятник. Більш ніде немає, тільки в нас є. Він такий, як живий у нас. Біля нас, і ми будемо його бачити кожен раз. Він такий милий був, він такий був скромний, такий добрий, такий простий, що прямо, мов би, ми з ним як розмовляємо, як отак своєю людиною, мов би, ми його 100 років знали. Аби пам'ятник став новою не лише духовною, а й туристичною родзинкою Вінниці, міська рада подбала про благоустрій території. Робітники завершують укладати тротуарну плитку, озеленювати клумби. Незабаром встановлять додаткове освітлення та камери відеонагляду. І увесь тиждень перед офіційним відкриттям скульптури пройде під гаслом «Прилучитись до великого». Це будуть, починаючи від прес-конференції, будуть різноманітні заходи, як перегляд фільму, потім фотовиставка у краєзнавчому музеї «Прилучитися до великого» з експозицією особистих речей патріарха Любомира. Також буде круглий стіл у бібліотеці імені Тимирязєва. Власне, це одне із місць, куди приїжджав, відвідуючи Вінницю, блаженніший Любомир. Офіційне відкриття скульптури відбудеться 9 жовтня. Очікують у Вінниці і поважних гостей – очільника Греко-католицької церкви України Святослава Шевчука та владику Йосифа. А до того часу скульптура буде прихована під тканиною. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта». І на тій же Київській на перехрестці з вулиці Узулінського почали будівництво парковки. Там облаштують майданчик, що вміщуватиме 36 машин. 5 місць виділили для автомобілів маломобільних груп населення. Як повідомили у департаменті комунального господарства та благоустрою міськради, в цьому році вже створили 60 паркомісць. У рамках капремонту доріг 18 додалось на Сабарівському шосе і 15 паркомісць на вулиці Якова Гальчевського. Ще 27 ділянок для стоянки авто облаштували під час будівництва нової дороги на вулиці Тимофіївській. Далі у випуску. Життєво важливий вантаж. Донорське серце з Вінниці доправили до столиці на гвинтокрилі. На 50 гектарах 250 тисяч дерев. Масштабну осінню висадку запланували лісівники Вінниччини. Активно провели час, перевірили місто на доступність та дізналися більше про історію Вінниці. 5 мам з візочками пройшлися вулицями міста під час незвичної екскурсії. Шанс на життя отримає важкохворий пацієнт з Києва. У його грудях битиметься серце чоловіка з Вінниччини, родичі якого дали згоду на вилучення органу. Сьогодні донорське серце доправили з Вінниці до столиці вертольотом Національної поліції. Приземлився гелікоптер на спортивному майданчику поблизу медколеджу, адже саме він був найближчим до лікарні Ющенка, в якій помер донор. Будь-яку інформацію про померлого його рідні попросили не розголошувати. Поліція зробила все необхідне для того, щоб швидко доставити цей життєво такий важливий вантаж. І ми сподіваємося, що це допоможе врятувати людське життя.
Пилка, плоскогубці та викрутка, а ще вправні руки, трішки часу і готово. Втім, мова йде зовсім не про ремонт. На залізничній станції у Жмеринці за допомогою такого спорядження двоє зловмисників намагалися пограбувати вантажний контейнер та викрасти з нього керамічну плитку. З'ясувалося, злодії – місцеве подружжя, вони ніде не працюють, тож в такий спосіб вирішили підзаробити. Втім, горе-бізнесмени потрапили в поле зору охорони, які і викликали на місце поліцію. Нині вони затримані. Ще 15 років до попереднього терміну може отримати 31-річний засуджений. Слідчі встановили, що ув'язнений координував злочинну діяльність у виправному закладі. Відбуваючи покарання, кримінальний авторитет встановив свої правила. За їх порушення наближені до нього засуджені карали ув'язнених шляхом фізичного та психологічного насильства. Також досудовим розслідуванням встановлено, що засуджений погрожував працівнику виправного закладу вбивством. Крім цього, так званий «смотрящий» організував постачання мобільних телефонів, цигарок та наркотиків на територію в'язниці. Слідчі справу направили до суду. Мільярд дерев за 3 роки. Такий план мають виконати лісівники згідно державної програми. Підприємства лісового господарства Вінниччини свій фронт робіт готові виконати 100%. Навіть більше, можуть створити десятки, а то й сотні гектарів нових лісів. Щоправда, є перепона. Територіальні громади виділяти ділянки під заліснення не надто поспішають. Хоча берегти екобаланс – то має бути спільна справа. Про території, які підходять під заліснення, та про те, як кожен вінничанин може долучитися до всеукраїнської акції, Ірина Дідух розкаже. На 50 гектарах 250 тисяч дерев. Масштабну осінню висадку вже запланували лісівники Вінниччини. Починаючи з 1 жовтня і до 30 листопада мають виконати чималий фронт робіт. Садитимуть горіх чорний та дуб, сіянці яких вже набрали сили у тепличних господарствах. При такому підході кожна насінина, в даному випадку жолудь дуба, береться в руки і якраз заповнюється в касети, в торфобрикети, тобто це відбирається краще. Проходить селекційний відбір отого насіннєвого посадкового матеріалу, який дає можливість вирощувати не дров'яну продукцію, а перспективну продукцію, яка дороговартісна. Такий посадковий матеріал хоч і потребує догляду та разом з тим дає 100% приживлюваність, що вкрай важливо в умовах зміни клімату та посухи. Недостатня кількість опадів, недостатня кількість вологи є в ґрунті. Звичайно, все впливає і на ліс, впливає з негативної точки зору, тому що сіянці, потім саженці не отримують ту кількість вологи, яка їм необхідна для росту. Тому от такий метод вирощування сьогодні є найбільш ефективним, досягаємо найбільшої приживленості вирощування сіянців закритою кореневою системою. Активно долучаються до створення нових насаджень і представники шкільних лісництв. Їх на Вінниччині півсотні. 14-річна Діна Бричка вже рік у Грижанівському учнівському. Зізнається, процес захопив настільки, що тепер майбутню кар'єру планує пов'язати саме з лісництвом. Минулого року я особисто десь посадила так до 30 дубів. І також я планую в майбутньому поїхати подивитися на свою роботу, як вона виглядає. Громади збільшуються, а от території для створення нових лісів виділяють не надто охоче. А це чи не найбільша проблема? Бо ж річну норму кисню у 420 кілограмів на одну людину дає 30 соток лісу. Нині на Вінниччині екологічна норма на третину менша. Та є регіони в державі, де показник взагалі мізерний. Лісівники певні, в громадах мають бути зацікавлені у створенні нових лісів. Це землі еродовані, які піддаються ерозійним процесам, водної ерозії, вітрової ерозії, на крутосхилах, навколо водойм, якраз і при рекультивації кар'єрів, інших такі землі, які не можна використовувати в сільськогосподарському і народно-господарському виробництві, якраз мета їх залісити і за рахунок цього привести нашу лісистість краю до оптимальних 15%.
На переданих лісгоспам ділянках лісівники самостійно готові і садити, і доглядати насадження. Робитимуть і підбір порід, бо мають серйозну загрозу всихання ялинників та соснових насаджень. Рідкісними стають ясен і берест. Аби втримати екоситуацію, лісівники ведуть заміну деревних порід на більш витривалі. Сьогодні замість хвойних ми вже працюємо над такою породою, осваюємо як псевдоцуга, там модрина, псевдоцуга мензіса, модрина європейська, японська. Це ті деревні породи, які можна замістити хвойних. Прекрасно почуває себе така деревна порода батьківщина Північної Америки, горіх чорний. Це деревина втричі дорожча дуба. Вона не пошкоджується мисливськими тваринами, на відміну від дуба. Підтримати акцію з озеленення лісівники Вінниччини пропонують всім охочим. Посадкового матеріалу вистачить не лише для висадки лісу. Його придбати можуть представники громад для створення алей та озеленення вулиць. Долучитись до порятунку екосистеми можуть школи, ОСББ, бізнес-структури і приватні домогосподарства. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Галерея «Просто неба» Вінницю прикрасили новими муралами. Загалом створили 5 стінописів. Космічні мрії з'явилися на космонавтів, лебединий світанок на стельмаха. На вулиці Олександра Соловйова красується арка натхнення, стежка на проспекті Коцюбинського, а на Європейській площі – справжній 3D-малюнок. Вперше мурали з'явилися на вінницьких будинках близько 6 років тому. Їх створюють в рамках проєкту «Він Арт Сіті». Нині стінописами вже розмалювали близько 30 стін, а це тисячі квадратних метрів. Це таке продовження вже традиції, яка була розпочата у 2015 році виконкомом Вінницької міської ради, коли було засновано цей проект, присвячений до Дня міста, до святкування Дня міста. Тому тематично всі роботи присвячені місту Вінниця, або назвам вулиць, або історії міста, або людям, які мешкали, або щось зробили для міста. Арка Центрального парку, театр Садовського та площа Ліверпуль. Центром Вінниці пройшла екскурсія для матусь з дитячими візочками «Мама Мія Вінниця». Участь у ній взяли 5 вінницьких матусь. Провели екскурсію в рамках Днів європейської спадщини. Цьогоріч їхня програма з акцентом на інклюзивності пам'яток. Як вдалося матусям здолати маршрут та що цікавого дізнались? Дивіться в сюжеті Тетяни Марчук. Декрет – не час сумувати вдома. Це вкотре доводять активні вінницькі матусі. Тож зібрались біля арки Центрального парку, аби вирватись з коловороту домашніх справ, насолодитись теплими осінніми днями та дізнатись багато цікавого про Вінницю. Екскурсію містом під назвою «Мама Мія Вінниця» для них проводить Тетяна Рибак. Розпочинає з того, як дитяча мрія стала поштовхом до створення одного з символів нашого міста. Саме дитяча іграшка стала причиною того, чому ця арка тут з'явилася. Справа в тому, що архітектор, який мав збудувати цю вхідну групу, як це архітектурно правильно називається, до Центрального парку, хотів її збудувати. Але йому казали, в тебе нічого не вийде, ти не побудуєш цю конструкцію цільнолитну. Але він пам'ятав, що в нього в дитинстві була іграшка, така кішечка, яка вигнула спинку. Наступна зупинка – Вінницька школа-гімназія номер 2. Послухавши історію створення цього сторічного закладу, матусі з малюками прямують до Центрального парку. Таку екскурсію важко назвати типовою. Кожна її учасниця з візком, тож і маршрут обирався відповідний. Цікаво взагалі для мами вийти в місто з двома дітьми, в принципі, тим більше з такою маленькою різницею. Вийти, побачити людей, поспілкуватися з такими ж мамами, вигуляти оцих товаришів. Не змогли оминути і осередок культури нашого міста – музично-драматичний театр імені Садовського. Прогулялися матусі і вулицею Соборною. Тут кожен з'їзд адаптований для маломобільних груп людей, серед яких і мами з дитячими візочками. Центр міста дуже зручний для прогулок з колясками. Фактично, я виїжджаю, навіть якщо мені там десь потрібно, наприклад, там на Пирогова, я виїжджаю на Соборну і вже по Соборній ми йдемо пішки, гуляємо, проводимо час в місті. Тобто тут зручно. Чи не найцікавіша локація, біля якої побували екскурсанти – колишній готель «Савой», який розташований у самому серці міста і є його цінною окрасою.
Є таке порівняння, що начебто це такий білосніжний човен, який розсікає нашу центральну вулицю Соборну. Адже якщо стати трошечки вниз по вулиці Оводова і спостерігати, є враження, наче ця будівля, як човен, так підпливає, підпливає і хилитається на вулицях нашого міста. Завершили незвичний променад на площі Ліверпуль. До фінішу дійшли усі 5 матусь, адже дітки поводили себе напрочуд чемно. Звісно, трішки переживала, як буде моя малишка поводитися, але, в принципі, все чудово, вона проспала майже всього. От, ну, дуже цікаво, дуже пізнавально, ну і взагалі ще плюс погода сьогодні, все зійшлося. Провели екскурсію в рамках Днів європейської спадщини. Під час мандрівки Вінницею матусі дізнавались не лише цікаві факти про найвідоміші архітектурні об'єкти міста, але й говорили про соціальне становище жінок в українській культурі сторіччя тому та про доступ до освіти і дозвілля. У мам, особливо в тих, хто вперше народив діточок, є такий страх, що на них будуть дивитися якось косо, шипіти, тому що дитина плаче, дитина крутиться. А тут ми перебуваємо одночасно в оточенні мам, які це прекрасно розуміють. І ти можеш виходити гуляти, тобто ти одночасно і гуляєш з дитиною, дізнаєшся про себе щось нове, перебуваєш в оточенні таких же інших мам. Дні європейської спадщини проходять у нашому місті уже втретє. Цьогоріч заходи, серед яких і «Мама Мія Вінниця», присвятили темі інклюзії. Вперше апробовано декілька нових оглядових маршрутів, саме адаптованих для людей маломобільних груп. І крім того, ті теми, які зачіпаються під час екскурсії, зокрема на території психлікарні імені Ющенка, в краєзнавчому художньому музеях, і ті майстер-класи, які пропонуються, вони теж підкреслюють важливість включення всіх-всіх дискримінованих груп. І в Вінниці якраз в цьому плані є вже певні напрацювання. Усього участь у Днях європейської спадщини взяло близько 250 вінничан. Тетяна Марчук, Дмитро Гідолянов, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта». На цьому завершуємо інформаційний випуск. Далі не пропустіть прогноз погоди. Ну а ми ще зустрінемось.